Вітаю на уроці української літератури. З вами знову я, Людмила Лінкевич. Зверніть увагу на фото. Переконана, що всі ви впізнали гілку груші із соковитими рожевощокими плодами. Можливо, у когось росте груша в саду біля будинку, а може, таке дерево є окрасою садиби бабусі дідуся. Коли нам потрібно зобразити членів родини, ми малюємо дерево. Чим розлогіше воно буде, тим більше представимо свою сім'ю. Дерево символізує пам'ять роду. А чи може бути дерево янголом-охоронцем? Про це ми довідуємося з невеликого оповідання зоряни живки Ангел-наймення Грушка. Зоряна живка це псевдонім української письменниці Зоряни Жук, яка родом із Києва, а працює і мешкає зараз на Вінниччині. Вона випускниця Києво-Могилянської академії, філологиня, письменниця, літературна критикиня, редакторка і порядниця низки християнських збірок для дітей. Письменниця активно веде сторінку у Фейсбуці, де презентує свої книжечки та радо спілкується з читачами та читачками. Твір, з яким ми сьогодні ознайомимося, можливо, видасться вам сумним, але він є надважливим для нашої історичної пам'яті. Ось що пише в листі одному читачеві сама авторка. Коли ви будете читати цю книжку, вона вам може здатися сумною і ви спитаєте, навіщо дорослі говорять про трагедію, яка сталася 90 років тому. Хіба недостатньо того, що зараз йде війна? Це дуже доречне питання, і у мене є на нього відповідь. Пам'ять робить нас сильнішими. Голодомор і колективізація це велика трагедія, бо загинуло багато людей. Але пам'ять про ці події наша з вами суперсила. Що значить одна маленька свічка на вікні? Дні пам'яті роблять нас широку сильнішими і сильнішими. Наші прадідусі й прабабусі, дідусі й бабусі вижили, і на світ з'явилися ми. Отже, нам вдалося вижити, вистояти, зберегти історичну пам'ять і мову, навчитися говорити про себе на цілий світ, і це дає нам сили й наснагу боротися з тим самим ворогом, який прийшов нас знищувати сьогодні, як і 90 років тому. І тому ми переможемо кінець цитати. Пам'ятаймо, що кожної 4 суботи-листопада у віконцях українських будинків палахкотить свічечка пам'яті для тих. Хто не витримав голоду і став янголом. А ще це пересторога для усього людства. Як не треба чинити! Головна героїня оповідання Зоряна живки стверджує, що своєю появою на світ вона завдячує саме груші. Читаємо опис дерева: отій старій груші, що стоїть майже на межі сусідським городом, між малиною та дровітньою, за літньою кухнею. А якогось року на одній з її товстенних гілок в мене була гойдалка, аж доки наступної весни малинові зарості не вступили і грушу, і дровітню зусібіч. Добре пам'ятаю її ще з дитинства: чорні гілки, схожі на розчепірені пальці казкової потвори, товстелезний вузлуватий стовбур. Особливо страшно було проходити повз грушу ввечері, пізній осені чи навесні, коли голе віття ворушилося на вітрі, мов крила дракона. Дуже рідко в тих гілках зависав ліхтарик місяць або зорі. Частіше за них щіплялися темні кошлаті хмари, які несли негоду. Лиха груша. Вона ніколи не родила. Мені було дуже дивно, чому це геть нікому не потрібне дерево не зрубають ні краси, ні плоду жодної користі. Навіть мотузку для білизни об неї не виходило зачепити. Щороку навесні вкривалася рясним білим цвітом, наче до вінця наречена. Над нею гули бджоли з дідової пасіки. Ця груша зацвітала найпершою, відразу за морелями, але ніколи не родила кінець цитати. Морелі це абрикоси. Дівчинка сердилася на стару безплідну грушу, але дерево мовчало. Текст твору це спомини. Героїня згадує запах хліба, який щойно вийняли з печі. Чи чули ви вислів, що хліб святий? Чи радить вам бабуся або мама швидко підняти шматочок, який ненароком упаде, і поцілувати? Українки й українці бережно ставляться до хліба, бо він є основою нашого життя. Десь на генетичному рівні ми відчуваємо страх, що хліба може не стати. Це відчуття з'явилося в тих, хто пережив голод, штучно створений злочинною владою минулого. Читаємо. З найперших моїх дитячих споменів золотою ниткою простують пахощі свіжого хліба, духмяний, неповторний запах щойно спеченого хліба, солодкий, терпкий. Він чарівною хмарою розлітався по всьому обістю виманював мене навіть з найцікавішої забавки: вломити хрумку скоринку, відчути кінчиками пальців пружну силу хлібного тіла, допіру з вогню, він ще палав тією незиною. Мітцю святої чарівної стихії, а зрідка, як не бувала розкіш, мені діставалася гаряча, натерта салом перепічка. Мені так смакував той гарячий свіжий хліб, але бабуся завжди чомусь не дозволяла поласувати ним до схочу. казала не їж свіжого тіста, живіт заболить, завтра накуштуєшся. Але наступного дня стаємнича чарівного хліб ставав просто хлібом, і мені його вже не так кортіло. Кінець цитати Хто вам у дитинстві читав казки мама, тато, бабуся? А героїня оповідання каже, що її бабуся чомусь не знала казок. Як таке може бути? Вона вміла все робити, знала, де збирати гриби, знала всю інформацію про сусіду, але чомусь не розповідала казок. Тоді дівчинка попросила її почитати і здивувалася, що мамина мама не вміла читати. Які ж були на це причини? Спочатку не було чобіт, щоб ходити до школи, а потім почалася біда: Прийшов голод. Читаємо, від слів прийшло лихо, я зіщулилася під ковдрою, скоцюбившись клубочком, як наші кошенята. Я уявила те страшне лихо, високе, сіре, кошлате, як воно прийшло в село й налякало усіх і дітей, і дорослих, і навіть котів собак. І люди від страху навіть школу закрили. Ух, яка страшна казка. Але слова голод прийшов заскочили мене несподіванкою. Бабусю, як це голод прийшов? Не стало що їсти, бабуся, здавалося, не чула мене, вона все ще вдивлялася в ту таємну долину минувшини. Як це не стало що їсти? Хіба вони мали поля, не мали городу, хіба тоді не садили картоплі, не сіяли пшениці? Я ніяк не могла зрозуміти, про що це каже бабуся. Садили, дитину, сіяли, і родила земля наша, рясно родила. Дай Боже, щороку. Та прийшли лихі люди, і все забрали. До зерни не забрали, а тоді прийшов голод. І у вас не було хліба, не було хліба, кінець цитати. Допитлива героїня довго не могла заснути. Усе думала, як винайде машину часу, накупляє багато багато хліба і передасть людям, які жили тоді, коли бабуся була ще дівчинкою. Як часто ви запитуєте у старших про їхнє дитинство? А чи потрібно про таке питати? Звісно, потрібно. Так і наша героїня наступного дня захотіла більше довідатися про голод. Бабусі не просто було згадувати про ті часи. Люди любили землю, обробляли її, а вона віддячувала їм урожаєм. Далі радянська влада ввела податок на дерева в саду за кожне дерево люди змушені були платити, якщо не платили, то дерева зробували. Поцікавтеся у своїх найстарших родичів, чи пам'ятають вони такі часи. У родині бабусі героїні сталося так, що тільки одне дерево не знищили грушу дичку, яка не родила. 1932-1933 роки людей примусово заганяли в колгоспи, а їжу зерно забирали. Хто не хотів іти до колгоспу і віддавати своє добро, того називали куркулями і висилали до Сибіру. І почався голод. Люди помирали і старі, і малі. Що ж їла бабуся дівчинки? У них теж усе забрали, але чомусь лишили мак, цибулю. А ще читаємо. А найбільше нас виручила груша дичка. Ох та грушка, ангел Божий, а не грушка. Не було на ній грушок роки зо два перед тим, а тої чорної осені вона зродила так рясно, як ніколи в світі. Цілий мішок мати насушили. І були ті груші дрібнесенькі, як біб, а солодкі солодкі, наче мед. І це стільки грушок і цибулі, бо воно в нас знову тільки в 46-му, коли після війни теж голод був. О, мати візьме та потретить грушок на муку, та додасть маку та кукурудзиння та насмажить млинчиків. А навесні в ті дні, що ходила до колгоспу, за день роботи приносила жменю дерчу чи макухи, а ми з Івасем теж не гуляли. За день не шукаємо якоїсь кропиви та пшінки та лободи, то й маємо увечері кашу таку зелену. І так оце рік протрималися, що навіть не попухли. А далі трохи легше стало. Бабусю, а це тільки в нашому селі такий голод був. Та де ж дитино тільки в нашому, по всій Україні. Кінець цитати. Наступного дня дівчинка працювала як білочка, усе допомагала бабусі. Історія про голод дуже її вразила, і їй зовсім не хотілося врядувати. Пройшло 10 років. Наша героїня, будучи студенткою, приїхала до села. Бабусі, на жаль, уже не стало. Дівчина підійшла до груші дички. Довго вони з мамою дивувалися, як це дерево могло врятувати їхній рід від голодної смерті, коли прабабуся бабуся цілий мішок грушок. Дівчина поклонилася дереву, і враз їй здалося, що його віти це руки бабусі. Ні, не руки, а крила янгола, янгола на грушка. Бережіть пам'ять свого роду, щоб ніколи не повторилися трагічні сторінки. Нашої історії прочитайте разом із родиною оповідання Зоряни живки про Грушку. Пропоную перейти до конспекту та до тестів. До нових зустрічей!